Вітаю, в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Його тіло знайшли в лісі з численними ножовими пораненнями, зв'язаними руками та слідами асфіксії. Минулого року на Черкащині вбили місцевого журналіста Василя Сергієнка. Трагедію пов'язують із його професійною діяльністю. Чоловік розслідував корупційні схеми на Корсунщині. Та катів відомого громадського активіста досі не покарали. Про цю трагедію говорила вся Україна. Майданівця Василя Сергієнка на початку квітня 2014 року зухвало викрали просто з дому. За добу його тіло знайшли понівеченим. Ну, над ним познущалися, голова була розбита, ножові рани в область серця через спину, 4 рани в область почок. Назвати це звірячим катуванням навіть не можна було, звірі так не поступають. За рік після трагедії винних і досі не покарано. Люди зібралися на могилі закатованого чоловіка, аби нагадати, що справедливість не встановлено. Кажуть, Василь був неймовірно відважним чоловіком. Ця людина була справжнім патріотом, взірцем для кожного з нас. Він був небайдужий до всіх подій, що проходять на Україні. Був учасником Майдану Революції Гідності. Ця людина, яка подає приклад для кожного з нас. Неподалік місця загибелі журналіста встановили пам'ятний знак, аби ніхто не забув про цю страшну історію. Товариші закатованого переконані, слідство навмисно завтягують. Громадські активісти вже за добу вийшли на слід злочинців. Був знайдений чек із супермаркету, в якому було вказано закупівля відер, лопат, рукавичок, якими ці відморозки зробили ганебну свою справу. По цьому чеку були встановлені фотографії вбивців. І можна було зразу ж проводити арешт. На жаль, так сталося, що хтось зацікавлений в тому, щоб слідство не було доведено до кінця. Василь Сергієнко займався журналістськими розслідуваннями, намагався викрити корупційні схеми на Корсунщині. Через це чоловіку і вкоротили віку, переконані друзі. Можливо, за участю якихось кримінальних елементів, можливо, з Черкащини, можливо, з Київщини, але таких людей земля не повинна носити, не терпіти. І ми вважаємо, що рано чи пізно ми досягнемо того моменту, коли злочинці будуть знайдені і покарані. Рік тому кримінальне провадження було відкрите за статтею «Викрадення та умисне вбивство людини». Правоохоронці і досі відбуваються сухими коментарями. Мовляв, розголошення будь-якої інформації може зашкодити слідству. Ми зможемо довести вину осіб, які вчинили даний злочин. Це все, що я поки що можу сказати, без шкоди для слідства. Чи встановлені особи злочинців, чи оголошено комусь про підозру та коли ж очікувати оприлюднення інформації по цій справі – невідомо. Друзі Василя Сергієнка сподіваються, що до наступної річниці його загибелі катів таки засудять. Катування заради зізнання. У Черкасах набув розголосу інциденти з правоохоронцями, які застосовували силу до підозрюваного у вчиненні кримінального злочину. Міліціянти допитували юнака електрошокером, звинувативши у крадіжці велосипеда. Справою зацікавилася прокуратура. Ось цей велосипед. Черкащанин Андрій Лисенко показує велосипед, через який його звинувачують у крадіжці. Юнак запевняє, двоколісного купив у знайомого, полагодив і виставив на продаж через інтернет. Потенційні покупці виявились працівниками карного розшуку. Вони затримали його на місці обумовленої зустрічі і відвезли до Придніпровського райвідділку міліції. Я розказую, що купив у знайомого, там, можливо, і камера є. Наділи пакет на голову, затуляли рот оцим руками і били електрошокером. У райвідділку юнак пробув 3 години, стверджує, протягом цього часу його змушували підписати зізнання у пограбуванні. Для цього застосовували силу. Ось від наручників і отут від наручників. На наступний день після інциденту Андрій Лисенко звернувся до травмпункту засвідчити сліди катування і до наркодиспансеру, аби там зафіксували, що він був тверезий. Це вже не звичайне порушення, там дії злочинного угрупування. Подивились по журналу реєстрації, то виявляється, що він розписався в тому, що претензій до міліції немає в той день. Ну, правда, каже, не своїм почерком розписався. І йому якраз журналів, які ніяких не давали на підпис.
Аби зам'яти справу, у Андрія вимагали 5 тисяч гривень. Він написав заяву до міліції. Після розголосу справи правоохоронців, які розслідували крадіжку велосипеда, відсторонили від роботи. В результаті проведеного службового розслідування вони відсторонені від займаних посад, і матеріали сьогодні передані до прокуратури Черкаської області для прийняття рішення згідно чинного кримінального законодавства. У прокуратурі взяли справу під контроль і, запевняє її представник Валерій Барбаш, каже, винних обов'язково покарають. Розслідування розпочато за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу. Це перевищення влади працівниками правоохоронного органу, що потягло за собою тяжкі наслідки. Наразі вже проведено першочергові слідчі дії, зокрема допит потерпілого, призначено відповідні експертизи, вилучено ряд документів. Згідно з чинним законодавством, прокуратура має 2 місяці, аби розставити всі крапки над «і». За цей час мають довести чи спростувати провину Андрія Лисенка, а також підтвердити факт катування. Слідство триває. Через 20 лабаїв черкасці бояться ходити вулицею. Просто у центрі міста в одному із приватних домоволодінь з'явився розплідник великих вівчарок. Люди скаржаться, втомилися від постійного смороду та гавкоту. Кажуть, додому доводиться повертатися із електрошокером та газовим балончиком. Це є пряме порушення всіх норм, яких можливо. Ми зверталися із колективними заявами. У невеликому спільному дворі тварин вигулюють декілька разів на день. Родина Кубанських навчилася жити у постійному страху. Кажуть, доки проходять повз сусідських чотирилапих, переживають 27 секунд жаху. Вдягаємо один рюкзак назад, один рюкзак вперед, що якщо собака раптом вискочить, щоб це дитині завдало якнайменше шкоди. Ми дуже боїмося цих собак, тому що вони вже нападали, вони вже покусали 2 людей, це нам відомо, що вони покусали. Собака постійно живе в машині. Аби оборонятися від алабаїв, чоловік Анастасії придбав цілий арсенал – шокер, газовий балончик та травматичний пістолет. Каже, сусіди погрожують скуванням, якщо вони ходитимуть двором. Їх не притягують до відповідальності, вони мають все більше і більше нахабства загрожувати мені, моїй родині фізичною розправою, про що мене неодноразово зазначали в міліції і в органах прокуратури. В зв'язку з тим, що спасіння утопаючих діло рук самих утопаючих, мені прийшлося привезти такий арсенал для того, щоб захищати себе і власне, і родину. Та сусідства 20 алабаїв бояться не лише родини, що живуть поряд із розплідником. Усі намагаються обходити цей будинок стороною, аби не познайомитися із собаками ближче. Кажуть, їх не раз бачили у дитячому парку, що по сусідству. Собака перелазить в дитячий парк, туди, на дитячу площадку. Бігає, їх ніхто не відповідав. Я їхала додому, теж стукала, ніхто не відповідав. І я не знаю, як це рішити. Хотілося б ходити спокійно по цій вулиці, так як це тротуар пішохідний для нас. За допомогою черкасці звернулися до правоохоронців та міськвиконкому. Останній постановив демонтувати частину паркану, аби унеможливити вигул тварин у спільному дворі. Втім, боронити майно власники собаки вийшли всією родиною. Запевняють, мають повне право володіти цією територією та парканом. У машині собак періодично закривають, аби нічого не вкрали. Я бачу такий вихід з ситуації, щоб Кубанський вивів свій вхід на свою ділянку. Тому що ця ділянка, через яку він ходить, вона належить домоволодінню 162. За півгодини суперечок ворота таки знімають. Втім, на цьому історія не закінчиться, обіцяють чиновники. За неналежне утримання великої кількості тварин їхніх власників планують покарати. Наскільки мені відомо, 4 кримінальні справи. По факту там, того, що собаки кусали людей, по факту там, побиття і так далі. Частина цих справ зараз перебуває в суді. Я думаю, що найближчим часом якісь рішення по судах будуть прийняті і... можливо, нам вдасться там вилучити цих собак, які фактично вони без документів, вони утримуються в жахливих умовах. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Пожежу у потязі ліквідували рятувальники на Черкащині. В Золотоніському районі під час руху загорівся тепловоз пасажирського потягу сполучення Одеса-Київ. Машиніст одразу зупинив його та за допомогою вогнегасника намагався загасити полум'я. Повністю ліквідувати займання вдалося лише рятувальникам. Постраждалих та травмованих не було, затримка потягу склала 2 години. Причини та збитки нині встановлюють.
Необережне поводження з вогнем стало причиною пожежі на Жашківщині. В селі Хижня горіла надвірна споруда приватного домоволодіння. Місцеві рятувальники оперативно ліквідували завмання та запобігли поширенню його на інші будівлі. Ще одна пожежа на Жашківщині сталася через коротке замикання електромережі. В селі Конельська Попівка господиня увімкнула в кімнаті обігрівачі. Ймовірніше за все, електромережа не витримала перенавантаження. У результаті пожежі вогнем знищено меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Постраждалих немає. А у Черкасах горіла п'ятиповерхівка. Про біду рятувальникам повідомили жителі будинку. Через сильне задимлення приміщення бійцям Державної служби надзвичайної ситуації довелося працювати в апаратах на стисненому повітрі. Постраждалих та загиблих на пожежі немає, вогнем знищено інструменти та домашні речі. Причина надзвичайної ситуації – необережне поводження із вогнем. Літня кухня згоріла у селі Руська Поляна. Рятувальники впродовж півгодини гасили полум'я, постраждалих не було. Ймовірно, через коротке замикання електромережі сталася ця біда. Через цю причину додалося роботи уманським рятувальникам. Вони ліквідували пожежу в селі Городецьке, де горіла надвірна споруда. Зробити це вдалося оперативно, запобігши поширенню вогню на поруч розташований будинок. Залишена без нагляду піч призвела до пожежі на Христинівщині. Сталося це в селі Велика Севастінівка. Сусіди, які побачили дим, що виходив з вікна, викликали негайно рятувальників. Завдяки спільним зусиллям рятувальникам вдалося локалізувати та ліквідувати займання. Рятувальники ліквідували пожежу у житловому будинку села Гуляки на Канівщині. Займання виявив сусід, який сповістив про нього господиню будинку. Вогнеборці швидко загасили вогонь. Як стало відомо, в будинку тривалий час ніхто не проживав. Наразі встановлюються причини пожежі. Напередодні Великодня рятувальники розпочали практичне відпрацювання ліквідації пожежі у культових закладах області. До цього вони проводили профілактичні заходи, коли з настоятелями церкви та обслуговуючим персоналом була проведена роз'яснювальна робота, спрямована на попередження можливих надзвичайних подій у місцях із масовим перебуванням людей. А тепер на черзі практичне відпрацювання дій на випадок пожежі. На даний час вже проведено пожежно-тактичні заняття у 5 найбільших храмах Черкас. На черзі навчання у церквах області. Рятувальники, медики та міліціонери навчали дітей безпечній поведінці у Жашкові. Організували навчання з метою роз'яснення дітям основних правил безпеки життєдіяльності працівниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Черкаській області постійно проводяться в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах області тематичні зустрічі. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.